Ага. Люкс. Слава Україні. Героям слава. Да давай сюда. Ты, блядь, он что зарубил? А, блядь, ну заело. Поехали. Блин. Ёптвою. А чё ты там не закрыл? Він опустився, все нормально, блядь, а чесно потрібно. Він так на ходу закрився. Тих вовчам до башти я не розбрався. Як Микола? Дай хоч, блядь, ти заєбіть. Нас два з вами. Наша, скоріше. Нормально. Не дивишся навіть. Бойовим хрещенням, Микола! Ой, мені це перевернення нахуй. Дай ключі. Тише. Ёб твою мать. Добре, блядь, то закриє нахуй. Ось так, ось так. Що? Закривай. Могти щось? А, в них ще одна закрита. Кран закрити, блядь. А, тримай. Давай.